14-річний підліток, якого вчора ввечері вразило струмом на залізничному вагоні у Луцьку, сьогодні орієнтовно о 16:00 помер у лікарні. Про це Суспільному розповів медичний директор обласної дитячої лікарні Ігор Дородних. Важка високовольтна електротравма, важкі опіки голови, шиї, тулуба, кінцівок. При поступленні зразу дитина мала всю необхідну допомогу. Це протишокова терапія, надання спеціалізованої допомоги всіма спеціалістами, які були задіяні при такій травмі. Нагадаємо, учора, 25 квітня, орієнтовно о 18:00, рятувальники дістали Лучанина з вагона, на який він впав, коли зачепився за високовольтну контактну лінію. Йдеться про напругу понад 10 тисяч вольт. Говорить речник управління ДСНС в області Володимир Несторов. Ми зачекали, поки буде здійснене відключення електропостачання лінії високої напруги. Наші співробітники піднялись конструкціями вагону на дах цього вагону. Підліток був при свідомості, його закріпили на жорстких ношах і за допомогою мотузки обережно транспортували. Зі слів провідної інспекторки сектору комунікації Нацполіції Волині Марини Балдич, подію кваліфікують як нещасний випадок. Відомо, що 14-річний хлопець, він виліз на товарний вагон, аби не впасти, схопився за лінію електропередач. За словами Ігоря Дородних, це вже п'ятий випадок із травмованими, отриманими внаслідок уражень високовольтними електричними лініями в області цього року. Микита Чибар, Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Суспільне новини. Луцьк.